Близько 150 претендентів різних вікових категорій складали екзамен з традиційного карате. Чергові пояси намагалися отримати як діти, так і деякі наставники. Учасники мали продемонструвати свої навички у трьох розділах, один з яких є парним. Рефері з заходу виступив голова обласного товариства «Басайдай» Володимир Скрипнюк. Його компетентність заперечити важко, адже досвідчений спеціаліст, окрім чорного поясу, має ступінь майстерності у вигляді четвертого дану. Сьогодні іменно буде показана демонстрація техніки, те, що вони вчили, і щоб піднятися на наступний рівень, вивчають дуже багато техніки. Це ката, кіхон, куміте. Це всі розділи, вони будуть демонструвати для того, щоб показати те, що вони освоїли і можуть перейти на наступний свій рівень, отримати очередний свій пояс. Багато дітей вже мають міські та всеукраїнські нагороди. Перемогами у змаганнях вони завдячують своїй якісній підготовці. У 15-річної Вікторії близько 30 медалей. Карате в її житті існує вже 8 років. Вона разом з іншими учасниками готується до чергового іспиту. Хвилювання є, але впевненість у власних силах бере гору. Я здаю на перший кіл. Это третий коричневый. У меня есть награды, у меня более 30 медалей. Я занимала места на чемпионате Украины, на чемпионатах области, а также города. Сдам, я уверена. У меня не было такого, чтобы я провалила хотя бы одно. Батьки схвильовано спостерігали за своїми дітлахами. Для кожного претендента дуже важливо якісно продемонструвати свої вміння і бачити позитивний результат. Карате розвиває не тільки фізичну підготовку, але й духовні здібності. Дитина змінюється в кращий бік, говорить батько 9-річного спортсмена. У школі хлопець не конфліктує, адже на заняттях вчиться уникати фізичного розв'язку суперечок. Я його спросив, готовий ли він займатися спортом карате. Він згодився, перший раз приїхав, другий раз приїхав, дитинку подобалось, почали займатися. Займаємося з того року. Вот, подтянули еще ребят со двора, теперь вожу четверых детей за место их родителей участвовать. Вот сегодня они будут проходить аттестацию. За всех детей переживаю. Очень хороший вид спорта, развивает как и духовно, так и физически. Загалом практично всі претенденти успішно пройшли випробування. Не зуміли скласти іспит лише близько 8 учасників. На них чекає перездача. Денис Пляц, Дмитро Мікрюков, перший міський.